Близько 100 людей здали іспити з водіння з відеофіксацією, каже Микола Лижник. Були і ті, хто проти, щоб встановлювали відеореєстратори в екзаменаційному автомобілі. Хмельничанка Інна Данилюк – одна із перших склала іспит з камерами. Каже, під час здачі практичного водіння відеореєстратори їй не заважали, і вона підтримує таке нововведення. Вони не відволікають зовсім. Якщо людина впевнена в собі, знає всі правила, надіюсь, да, все зробила вірно. Перед початком іспиту вмикають відеореєстратор, фіксується ім'я та прізвище екзаменуючого, номер транспортного засобу і після цього розпочинається рух для здачі практичного іспиту, розповідає екзаменатор Ігор Ковальчук. Триває іспит 20 хвилин. Після завершення руху екзаменатор називає помилки, якщо вони були, і вимикає камеру. У нас є 4 відеореєстратора. Для кожного іспиту ми їх приносимо, записуємо, у нас є журнал для реєстрації, я їх для початку руху беру. І кожна школа, хто приходить, вмикаємо і починаємо практичний іспит. Все фіксується у спеціальному чек-листі. Якщо абітурієнт під час водіння допустить 3 помилки, це означає, що іспит він не склав. Про це говорить керівник однієї із автошкіл Хмельницької Юрій Галайко. За його словами, типові помилки наступні: непристебнутий пасок безпеки перед початком руху, заїзд у гараж та бокове паркування. Була ситуація з одним абітурієнтом, він сказав, що він там не погоджується з помилками. Його запросили в сервісний центр, включили йому на екрані, як він проїхав, показали, які йому помилки. Людина, в принципі, погодилася і питань немає. Тобто відеокамера – це дуже позитивна така річ, яка надає об'єктивно змогу як абітурієнту, так і працівнику сервісного центру, який приймає іспит, показати, які помилки були вчинені. Якщо абітурієнт не здав іспит і не згідний з помилками, на які йому вказав екзаменатор, він може переглянути відео з реєстратора у сервісному центрі МВС, що у обласному центрі, та оскаржити результати. Про це розповідає начальник територіального сервісного центру номер 6841 МВС в Хмельницькій області Володимир Заболотний. Ця інформація зберігається на протязі 10 днів. Вона зараз працює в тестовому режимі, в яку можна переглянути. Це дозволяє уникнути суперечностей. Перш за все, це є прозорість здачі іспиту. Таке нововведення потрібно для того, аби не виникали суперечки між абітурієнтами та екзаменаторами після здачі іспиту та зменшилась корупційна складова, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Лижник. В нашій області кожному територіальному сервіс-центрі здали, віддали відеореєстратори. Ці фіксація йде як на майданчику, так і по маршрутах, які розроблені в місті. Дві камери. Одна камера направлена на маршрут і одна камера в салоні. Поки система працює у тестовому режимі, ще можна написати заяву і відмовитись від відеофіксації при здачі іспиту з практичного водіння. За словами Володимира Заболотного, у майбутньому така умова буде обов'язковою. Якщо особа відмовиться, вона не буде допущена до іспиту та не зможе отримати посвідчення водія. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.